Національні дружини анонсували проведення масштабного маршу у Києві. Ходу із нагоди другої річниці створення організації влаштують у суботу. Колонами активісти пройдуть від Майдану Незалежності до вулиці Госпітальної. За підрахунками організаторів, у марші візьмуть участь більше тисячі нацдружинників із 20 областей. Активісти заявили, що не використовуватимуть звичні для подібних заходів фаєри та іншу піротехніку. Ми не зацікавлені в перформансі, не зацікавлені в привертанні до нас максимальної уваги. Ми зацікавлені в тому, щоб пройти з першої точки на нашу кінцеву точку і там вручити стяги нашим осередкам, які в цьому році отримали на це право. Ми виключаємо будь-які провокації, але якщо якісь сили або будь-хто захоче влаштувати ці провокації, ми готові на те, щоб забезпечити порядок.